У свої 103 роки Іван Никифорович зберіг не тільки почуття гумору, ясність думки, а й чудову пам'ять. Той страшний день, 22 червня 1941 року, пам'ятає й досі. Іду на роботу, летить самоліт. Ну, я не обращаю внимания, потому что там, где я работаю, там самолеты беспрерывно гудят и летают, и садятся, и все. Когда я не дошел до магазина, он пролетает и бросает бомбу на этот магазин. Я остановился, что ж такое. Вторую бомбу он пошел сразу на этот, на бульвар, і бросає вторую бомбу на бульварі. Це що мені видно. У своїх спогадах ветеран також пригадує і найстрашніші моменти війни. Ті, які не залишить байдужими нікого. І досі не дають спокою його серцю. Дівчинок бросали в вогонь і мальчиків закапували живими. От землю. Забили повністю людей в дом і закрили на замок снаружи. Випуска нет. Я взял группу людей и пошли мы туда, к этим немцам. Начался бой. Начали бить, немцы отступать. Мы нажимаем. Когда я смотрю, что этот дом начинает гореть, и там эти люди плачут. Я отломал замок, выпустил людей, они не выходили, а падали друг на друга, потому что там горело. 5 человек сгорели. 17 років поспіль Іван Никифорович був головою партизанських загонів. За відвагу та мужність ветеран Великої Вітчизняної війни, нагороджений 16 медалями та має 63 почесні грамоти.